У Рівному водій влетів у Віденське кільце. 28-річний керманич автомобіля Audi не був уважним і наїхав на бордюрний камінь. Внаслідок ДТП чоловік не травмувався, однак суттєвих ушкоджень зазнало авто та бордюрний камінь, який огороджував кільце. Керманич Audi мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, а проходити огляд у присутності свідків на місці та в закладі охорони здоров'я чоловік відмовився. Патрульні оформили матеріали ДТП, склали акт обстеження ділянки вулично-шляхової мережі, на громадянина склали адмінпротоколи за статтею 124. Порушення ПДР, що призвело до ДТП КУПАП та частиною першої статті 130. Керування ТЗ у стані сп'яніння.